Я для себе цією книжкою відкривала, ну, чесно кажу, незнані землі. Мені здавалося, що я вже все знаю про те, що відбувалося на нашому літературному процесі. Без Булгакова, ну, Києва ж не Київ же лишається голий і босий. Нічогісінько ж у нас бідних не буде, як не буде Булгакова. Семенко, значить, підписує псевдонімом П. Мертвопетлюйко. Йой, скільки всього тут було, Київ ніколи не був городом. Крах проекту русифікації. Так, за двома зайцями це блискуча історія про ідентичність. Я чим більше читаю, тим більше переконуюсь, якої шкоди завдав нам всім Інститут благородних дівиць. Чи це правда, що це рояль Семенка? І як так трапилося, що рояль Семенка опинився в Рильському? Журнал «Українська хата» підтримувала українська громада міста Томська. От золоті 20-ті – це от абсолютний ренесанс, який розбояв. Доброго дня! Ми на каналі «Шалені авторки», та ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні в нас чудова нагода поговорити про нову книгу Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику». Книга присвячена літературному Києву початку ХХ століття. Тут маса цікавих сюжетів про Київ, про розвиток літературного процесу чи літературного середовища, власне, на початку ХХ століття. І я переконаний, що будь-хто, хто візьме в руки цю книгу, буде здивований, наскільки багато всього відбувалося тоді в Києві, наскільки різноманітним був літературний процес чи літературне середовище на той час. І одразу кілька відкриттів чекає на читачів цієї книги, навіть якщо ви досить добре знайомі з українською літературою початку чи першої третини ХХ століття. З одного боку, щодо того, наскільки в контроверзах чи навпаки в співпраці перебували різні літературні угрупування. З іншого боку, наскільки багато жінок, власне, було, не забуваємо про першу специфіку нашого каналу, так і про розмову про гендер, наскільки багато жінок було учасницями цього літературного середовища. І з іншого боку, як змінювалися літературні уподобання, скажімо, Миколи Бажана, чи Рильського, чи Семенка. Все це відбувалося, власне, в Києві і дуже добре ілюструє активність українського літературного середовища початку ХХ століття. Це дуже важливий час, коли все ще присутні, так чи інакше, метри літератури, такі як Леся Українка чи Коцюбинський, а з іншого боку вже з'являються молодші, ще молодші і надзвичайно активні учасники, учасниці літературного процесу. Ну і таке надзавдання цієї книги, а я переконаний, що вона буде мати успіх не менший, ніж попередня книга Віри Агеєвої «За лаштунками імперії», власне, таке надзавдання цієї книги – показати, що урбаністична традиція, тобто традиція писати про місто в літературі, традиція такого активного мистецького життя в місті, про що написано багато спогадів, і про це також є в цій книзі, це насправді фактично неперервний процес, неперервний феномен в українській культурі. Тобто від початку в нас була ця традиція писати про місто, бачити місто. Зокрема, вона стосувалася, і найперше вона стосувалася Києва. І те, що ті катаклізми, які відбувалися з українською культурою в 18 столітті, 19 столітті, звісно, зуміли це притлумити, але не змогли повністю побороти. І от загальне запитання, Віра Павлівна, наскільки життєздатною дійсно виявилася українська культура в тому, щоб показувати місто як ось такий образ, і від якого часу це стає видимим? Від Неча Левицького, від Феофана Прокоповича? Від Прокоповича, звичайно. Тобто, ну, і ще раніше.
Насправді ж, оцей образ Києва Трої, він виник в середовищі києво-могилянських інтелектуалів ще там 17-18 століття. І я для себе цією книжкою відкривала, ну чесно кажу, незнані землі. Мені здавалося, що я вже все знаю про те, що відбувалося на нашому літературному процесі. І я хочу одразу зізнатися, от що такої спонука дописати цю книжку була така от якась навіть зла спонука, в тому сенсі, що я була такою мірою вражена, як цілковито притомні, розумні ніби люди почали жалітися і плакати, що без Булгакова, Київ же лишається голий і босий, нічогісінько ж у нас бідних не буде, як не буде Булгакова. Так от, власне, оця книжка, це була така, от, знаєте, спонука показати, людоньки, подивіться, та ваші скарби не бачені, подивіться, скільки всього тут було, поки там на Андріївському узвозі Турбіни «Боже, царя храни» співали. Ми поки що не дуже навіть розуміємо, що Київ ніколи не був городом. Київ ніколи не був російським. Київ свою ідентичність українську зберіг завжди. Причому не лише якраз на верхніх рівнях культури могло бути по-різному. Але оте київське міщанство, оті подільські бублейниці і перекупки, та ніколи вони не втратили ні мови, ні ідентичності. Тобто оця історія, яка спершу поставала як під назвою «На Кожум'яках», а пізніше стала «За двома зайцями», це історія про крах проекту русифікації. Так, тобто фактично Голохвастов, Проня Прокопівна, ну і це стосується більше Проні Прокопівни, так, яку намагалися зросійщити, але це не вдалося. А це історія якраз якраз «За двома зайцями» — це блискуча історія про ідентичність. Про ідентичність, яку обстояли і зберегли. Я дуже люблю «За двома зайцями», і тут воно лягало, причому цей сюжет дуже схожий вже на сюжет і Хмарничія Левицького. Отже, середина 19 століття, вже друга половина 19, там вже остання десь третина 19 століття. І ось київські міщани, Сухобрус, який Богомаз Сухобрус, який тут от поруч, де ми з вами сидимо, от він на Подолі біля Могилянки, він тут добре собі раду давав. Там знов таки сірки, котрі... Отут на Кожум'яках недалеко. Отут на Кожум'яках недалеко, котрі теж добре собі раду давали. Отже, було це київське міщанство, яке, люди доробилися до якихось статків, прийшли нові часи. Поступово з'явився отой, я чим більше читаю, тим більше переконуюсь, якої шкоди завдав нам всім Інститут благородних дівиць. Навіть в тій іпостасі, коли він став там катівнею і жовтневим палацом, але й в своїй первинній іпостасі. Тому що ми про цю шкоду русифікаторської освіти дуже добре бачимо. Але в кожному разі історія Нечія Левицького може менш оптимістична, тому що, принаймні, почасти все-таки віддані Дашковичем і Воздвиженським доньки в той інститут благородних дівиць, принаймні, в випадку Ольги Воздвиженської, Ольги Дашкович, це вдалося. От їй вдалося зрусифікувати, вона, правда, потім там теж не так просто все, але вона прийняла. А от з Пронією Прокопівною це чудова історія. Отже, батько заплатив грубі гроші, аби дорогу доньку навчили панської мови. Мама чітко, пані Сіркова дуже добре знала, що нема чого дитину мучити, бо пропаде воно там з тою страшною наукою. І Проня Прокопівна, кілька місяців витримала, втекла і сказала, що ніколи вона більше в ту панську науку не піде. А далі сам сюжет з Голохвостим Голохвастовим, з усією цією... Там чудова історія про...
про те, яким був Київ от в другій половині 19 століття. Цей Київ в жодному разі не був російським. Цей Київ зберігав... Для мене якимось новим і дуже цікавим був сюжет от про їхню трудову етику. Це от люди, які знають ціну праці, які вміють працювати і вміють рахувати гроші. І, власне, фінал вже за двома зайцями, він неймовірно оптимістичний. Тому що, що б там не казав Голохвастов, так він голохвостим і лишився, і обманути Проню Прокопівну йому не вдалося, і все врешті закінчується тим, що зло покаране. Так, оце її фінальне гетьте. Так от, дуже цікаві деталі тут є, коли ми говоримо про навіть звичні сюжети. Оце гетьте, якщо ми читаємо, власне, п'єсу, а не тримаємо на умі радянський фільм, тому що там, звичайно, змінені моменти. Ще я перериваю, але от це дуже важливо йти до джерел. Радянські інтерпретації всіх без винятку текстів на дрібніших деталях, на якихось більших деталях. Вони ж все це вичищали, вони змінювали. І ми, ті, хто знає от ці тексти за радянськими інтерпретаціями, вони просто втрачають це все. Ми маємо це перечитати і заново все це побачити. Так, просто в фільмі ми начебто бачимо Проню таку присоромлену. Вона говорить таку, геть, але в п'єсі це звучить значно радикальніше. Вона каже геть-те, і Голохвостого проганяють. Так, тобто ми маємо оцю таку відстояну ідентичність, вона відстояла і повернулася, переосмислила. І це насправді дуже важлива колізія, де українська ідентичність і не просто українська, це от київська ідентичність, більш того, подільська ідентичність. На весь Поділ, на всю вулицю. Так. Це, звичайно, наголошено гарно, але ми в нашому короткому випуску, звичайно, не будемо переказувати всіх сюжетів, які є в цій книжці. І тому ми, напевне, полишимо 19 століття, будемо рухатися, воно врешті тільки претекст для цієї книжки, а головним чином книжка про початок, власне, книжка про початок 20-го століття, про 10-ті роки, які не менш інтенсивні, ніж 20-ті і далі. Не згадаєш. Але так, мусили згадати про таку трансформацію. Отже, початок 20-го століття, і в Києві відбувається значно більше всього, ніж ми звикли думати. Тут збираються різні гуртки чи гурти, так? І тут є літературні салони. От салон Милостирицької Черняхівської, про що ми згадували, коли в нас є окремий випуск про неї, і цей салон досить поважний і функціонує, збираючи так різних людей. От мені видається так, з того, що я прочитав, що там така доволі демократична атмосфера. От пізніше в місті Підмогильний, додасть оцей, пародіюючи Зерова, додасть епізод з критиком Світозаровим, до якого не так просто прийти, він не буде читати ваші літературні опуси початківців і взагалі немає можливості, дуже складно війти там в літературу, та, про що там і Семенко десь згадує. А от салон Старицької Черняхівської, в мене враження, що значно демократичніший. Потім оце середовище української хати, до редактора легше доступитися. Тобто, насправді, як тоді було молодим авторам, авторкам входити в літературу? Отже, діяли, не просто були якісь літературні гуртки, не просто були якісь літературні там журнали, а були навіть механізми, такі своєрідні культурні ліфти, які допомагали початківцям туди увійти і почати спілкуватися вже на рівні, зачитати свої твори і мати якусь літературну перспективу, так? Так, ми маємо розуміти одну річ. От ми там, коли в нас є розмова про, в нашому проєкті є розмова про Олену Пчілку, вона називається «Як Олена Пчілка Емський указ відмінила». Переоцінити цю подію просто нема як.
Тому що тільки коли відмінили заборону на український друк, ну, воно все розбуяло. Ці всі проекти полізли як гриби після дощу. І треба ж розуміти, що це все були меценатські гроші. Це ж не було ніяке. Отже, тут багато нових імен, тут багато проєктів. От я була, скажімо, вражена, треба знати, йти до джерел. Журнал «Українська хата» підтримувала українська громада міста Томська. Але водночас були і передплатники. Були передплатники. Був харківський меценат. Правда, як згадує, як є в мемуарах, таке і зараз трапляється, така досить сучасна ця, що цей харківський меценат, такий собі харківський якийсь там забудовник, він коли приїжджав до Києва, він вів редакцію в ресторан «Континенталь», і вони сумовито думали про те, що рахували, що от рахунок, який він сплачує за вечерю, вони скільки б номерів вони могли видати за ці гроші. Це сучасна така історія. Але були меценати. Але от історія з українською громадою міста Томська, яка підтримує журнал «Українська хата» фінансово, це теж дуже важлива історія в тому сенсі, що за ці 100 років все змінилося. Українська ідентичність в цих російських громадах на території Росії, вона справді, вона майже знищена, судячи з того, що відбувається зараз. Отже, «Українська хата» – це дуже амбітний проєкт, і там була поколіннєва така поколіннєва така суперництво поколіннєве. Тому що класики, Леся Українка, Коцюбинський, класики друкувалися в літературно-науковому віснику під крилом редактора Франка. А «Українська хата», назва така ніби, там довго пояснювати, в мене в книзі це прописано, чому так вийшло. Реєстрація і тоді була складною штукою. Отже, «Українська хата» – це орган молодих. Це молоді бунтарі, вони, на відміну там від інших, вони в «Континенталь» не дуже могли собі дозволити, але вони десь там збиралися, це було справді відкритий дім. В редакції «Української хати» ходив молодий Павлик Тичина, в редакції «Української хати» дорогим гостем був Максим Корильський. Максимко був зовсім юний, на тоді він 15 років видав першу збірку. На Максимка всі покладали величезні надії. Максимку ці надії справдив. Так що, знаєте, у нас було, для мене це було відкриттям при роботі над цією книжкою, було таке відчуття, чи уявлення, що золоті 20-ті – це абсолютний ренесанс, який розбояв. Але фактично від 905-го року воно все почалося. Тобто на момент 17-го року воно вже було дуже багато зроблено. Але відбувалася дуже швидка оця модернізація. Тобто всі були охоплені цим бажанням писати по-новому, модернізувати. Так. І в мене склалося враження, знову ж прочитано, так, що не встигли от ці критики «Української хати», Євшан Сріблянський спробувати прокритикувати, розкритикувати оцю традиційну, реалістичну українську літературу, як ще молодші наступні вже почали критикувати їх самих. «Українська хата» не витримала іспиту Семенком. Коли Семенко опублікував свою, ніби ж такий дуже прогресивний, такий дуже естетично, новаторськи налаштований Євшан і Сріблянський, такий модерний журнал. І тут приходить якийсь пацан з Владивостока, це ще перед Владивостоком було, приходить, це ще 13-й рік, приходить Семенко із своїм звукописом і «Українська хата» цього не витримала. «Українська хата», вони написали розгромну рецензію на Семенка, і, звичайно, вони були неправі. Вони не вловили духу часу, вони не побачили цього новаторства. «Українська хата» не витримала іспиту Семенком, і вона зійшла потім з арени, так би мовити. Авангард посуває модернізм. Це такий розлам дуже. Авангардної поетики вони не сприйняли. Таке. В мене було відчуття, знову ж, тобто є відчуття
Але воно посилилося, коли я дочитав до місця, де в одному з одну з своїх статей Семенко підписує псевдонімом П. Мертвопетлюйко. Ну, ми розуміємо, що це пов'язано з тим, як з його образністю, з його поезією, але в мене складається враження, що от для більшості з них це була така гра, причому якась така безпосередня і, може, навіть на межі з наївністю, яка, скажімо, зараз в українському літературному середовищі не присутня. Ну, я не можу собі уявити, щоб хтось з молодих поетів або поеток підписався Мертвопетлюйко. Насправді, якось дуже інтенсивно це тоді відбувалося і накладалося дійсно на це поколіннєве бачення літератури, бо все-таки Семенко і ось ці молоді автори – це 20+, а Азеров – це 30+, вони трошки старші. І вони серйозніше дивляться на літературу. Але з іншого боку, і це для мене, от знову ж було відкриттям цієї книжки, про те, що за інших обставин вони могли спілкуватися. Так? Тобто в цьому нарбутівському колі Зеров і Семенко, Рильський, так, вони перебували в одному колі, спілкувалися, і це не заважало їм чубитися десь чи критикувати одне одного в статтях. От, а з іншого боку, вони могли тут порозумітися. От. До цієї книжки є карта. Ну, бездоганне видавництво Віхова зробило карту. Вона доступна через QR-код. Так, через QR-код, отже, є карта. І це справді, от я мрію, що колись ми доживемо до кращих часів, і ми якось позначимо меморіальними табличками всі ці місця. Бо це треба зробити, це конче треба зробити. Це те, що я роблю в цій книжці, це по-своєму теж от таке маркування культурного простору. Так от, вони сучасним поетам може трохи легше. Їм не треба аж таких авангардних жестів робити, тому що їх менше притискають. А тоді ж, ну, достатньо заскоружле середовище, і потрібна була, ну, потрібно дуже сильний удар, що, ну, от, вони намагалися бити якомога сильніше, щоб хоча б трошки розбити цей мур. Тому що, якщо навіть Євшан, що називається, погнав на Семенка, то, ну, а що говорити про Сергія Єфремова, який був засідником і редакції, який був таким законодавцем мод. Тому вони ж намагалися, ну... А потім знов-таки, коли Семенко спалив, значить, каже, що він палить Кобзарну, то це ж набагато тоді це сильніше резонувало, ніж зараз би. В українській літературі не дуже довго не було революції. У нас ж не було з удару, те про що Євшан писав, оця боротьба генерації як руші літературного процесу. І чому в українській літературі її не було? Ну, тому що в 19 столітті всі українські письменники хотіли тільки любити Україну, більше нічого, більш-менш так. І вони от вперше вони почали розбиратися з тим, що таке естетична революція, як вони їм ось неймовірна кількість маніфестів 20-х уже років, тому що нарешті стало важливим не що писати, а як писати. І от сюжет, який мене теж захопив, я його не аж так детально знала. Отже, серед цих дуже важливих місць, топосів Києва 20-х років, для мене все найцікавіше відбувалося на двох вулицях, в двох місцях. Це Георгіївський провулок, де живе Нарбут, і це вулиця Миколаївська, де відбувалося абсолютно все. Нарбут з його, ну, я вже не кажу про те, що це, значить, квартира в Георгіївському провулку, вікна виходять на браму Заборовського, в цьому будинку жив Шевченко, там от сусільні, значить, сусільна символізація, символіка, і от там, серед іншого, там з'явився отой
пригарний міфічний вигаданий персонаж Лупа Грабуздов, навколо якого ціла оця грабуздовська міфологія, вона би мусила давно стати візитівкою Києва, а вона нею не стала. Словом, це ціла низка ігор літературних різних містифікацій. Так, але так, при цьому містифікації містифікаціями. А от я думаю, те, що ви мали на увазі, що вони могли порозумітися, отже, в Георгіївському провулку збирається ота досі нами не осягнена теософська чи антропософська дев'ятка. Мало не масонська ложа якась там. І я сама трошки здивована. Знову таємне товариство. Я сама дуже здивована. Дуже таємне товариство. І, ну добре, Нарбут, там Юхим Михайлів, Павло Тичино, то таке. Але там був Зеров і Семенко. От що поєднало Зерова і Семенка? Я і Зерова погано можу уявити масоном і теософом. Ну, а вже Семенка ще гірше уявити. Але так було, і вони але шукали вони чогось. Мали настрій гратися. Так от, з того, що написано, наприклад, про Зерова Володимиром Панченком, ми знаємо так, що Зеров насправді мав і почуття гумору. Абсолютно, в нього ідеальний гумор. Він мав настрій гратися, Семенко за визначення мав настрій гратися, і вони могли, просто вони могли з різним ступенем серйозності ставитись до цього товариства таємного, ну, нетаємного. Але гратися в нього цілком могли. Абсолютно. Але водночас там щось серйозне було, тому що вони, я думаю, Нарбут свідомо залучав представників різних мистецтв. Там вже був і композитор Козицький, тобто там були і, ну, всі мистецтва, Курбас. Всі музи. Курбас, так. Тобто вони там не тільки гра була. Я думаю, там йшлося про якісь такі проекти культуротворчі. Ні, для Нарбута це було серйозно, напевне. Та хто за Нарбут чи той? Ні. Нарбут теж. Там гра там була 100%. Ну, не треба думати, що вони всерйоз малювали собі там цю масонську ложу. Це була гра. Але ця гра мала певний і серйозний підтекст. Уже хто-хто, а Нарбут розіграші вмів робити. І знов таки з Нарбутом, от, ну, це можна говорити до вечора, мені треба зупиняти. З Нарбутом це оця, для мене оцей сюжет поворотців з Петербурга. Це от те, що зараз буде відбуватися. Люди, які зробили кар'єру в імперії, і які повернулись до Києва, бо вже не один Нарбут такий, Суворов, багато таких було. Вони, до речі, той самий очільник Томської української громади, він рвонув в Києві і став одним з діячів Центральної Ради. Отже, люди повертались сюди будувати свою державу. Сподіваємося, що і зараз так буде. І щоб уже, ну точно, я не можу промовчати, про вулицю Миколаївську. На Миколаївській був знаменитий льох мистецтв, і там збиралися всі знов-таки. А потім там, в тому підвальчику, який причудово розписав Анатолій Петрицький, це ще один персонаж цього сюжету, а потім на Миколаївській, тоді вже Карла Маркса, була редакція «Життя і революція», і там збиралися марсіани. От на цій оптимістичній ноті ми і закінчимо. Ну, напевне, варто додати, що тут, крім марсіан, так, крім Аспанфуту, крім Марсу, Ланки, гроністів, спіралістів і інших представників, ого, там, так, різних угрупувань, всі вони населяють цю книжку, і, звичайно, можна про кожне це угрупування говорити, але цікаве те, що їх всіх об'єднує цей дух міста, так, дух Києва. В цій книжці багато персонажів, яких ми звикли бачити з іншого боку. Так. Тут йдеться і про Винниченка, і про Підмогильного, і про Домонтовича, звісно, і про багатьох жінок, які брали участь в цьому процесі, Докія Гуменна, і Полонська Василенко, і Старицька Черняхівська. І навіть журба і журлива. Та, і дві журба, і журба, і Олена Журлива, які важили в той час, і ми просто про них мало знаємо. Відповідно, з одного боку, це книжка про літературне життя, інтенсивно, надзвичайно. А з іншого боку, це книжка про Київ і про те, як це місто відображалося в творчості тоді і взагалі в літературній українській традиції. Завершуючи, ми хочемо запитати наших читачів, як ми традиційно запитуємо тепер наприкінці,
чи читали вони першу книгу Віри Павлівни, попередню з цієї серії, напевно, та першу в видавництві Віхола, бо до того було багато інших книг, «За лаштунками імперії», і які враження у вас, прошу писати там в коментарях, і нам це дуже цінно, ми за цим стежимо. Ну і запрошуємо читати нову книгу «Марсіани на Хрещатику». Віра Павлівна, от надзвичайно цікава історія. Історія про рояль. Не в кущах, а в музеї. Так? Я читав лекцію в музеї Максима Рильського, і поруч стояв рояль. Я не знав, наскільки цікава історія з ним пов'язана. Який він дорогий? Так, чи це правда, що це рояль Семенка, і як так трапилося, що рояль Семенка опинився в Рильського? Там стоїть дорогий, дуже коштовний інструмент. Обоє вони, і Рильський, і Семенко, дуже музикальні. Вони обоє писали музику. Максим Тадеєвич казав, не був би поетом, став би композитором. Семенко, той самий Семенко, який закликав винести мистецтво на катафалку, на смітник історії, той самий Семенко мав дуже гарний рояль і чудово грав на скрипці, вони з Курбасом там навіть якісь такі вуличні часом концерти робили. Отже, але все-таки він був футурист, і на цьому дуже дорогому роялі дорогої фірми він на кришці просто видряпав якимсь гострим предметом, ну, цвяхом там, видряпано Семенко. Коли Семенка арештували, згодом Рильський відкупив у дружини Семенка цей рояль, і справді він для нього це була музичний інструмент, для нього це була і пам'ять про вони дуже близькі друзі були. І попри те, що той футурист, а той неокласик. І цікаво, що в окупацію, в Другу світову війну, Корильський був в еміграції, воно ж все пропадало. От люди перетримали інструмент, сусіди там якось переховали, перетримали, зберегли. Ну, бо це ж певні обставини, певні температурні режими. І повернули Максиму Тадеєвичу, коли він приїхав до Києва вже в 43-му році. І, власне, от оцей рояль в Гусієві, це таке, так, це от оречевлене свідчення про Київ, про стосунки літературних генерацій, про стосунки, про дружбу, але запевняю вас, таких артефактів є надзвичайно багато. В Києві багато чудових літературних музеїв. Я думаю, що і в музеї Рильського можна кілька днів там вивчати, а вже на вулиці Саксаганського нинішній там можна тижнями вивчати артефакти. Це одна з історій, і таких тут багато. Читайте книжку.